38 новеньких позашляховиків волинським міліціонерам урочисто подарували колеги з Польщі. Презент правоохоронці отримали в рамках спільного проєкту Люблінського воєводства і Волинської області за програмою транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна. Автомобілі оснащені за європейськими стандартами. В кожному є радіостанції, експертна валіза, тепловізор та бінокль. Коштує це все понад 1,5 мільйона євро. Половину позашляховиків роздадуть у райвідділки, решта лишиться у Луцьку. Їздитимуть на новеньких джипах поліцейські. За словами головного міліціонера області, за 2 місяці створять нову поліцію. За цей час усі правоохоронці пройдуть переатестацію. Міліціонери з заплямованою репутацією в оновлений склад не потраплять. Новенькі позашляховики вийдуть на волинські дороги вже з грудня. Тут є прилади, є спеціальні засоби для виявлення слідів пальців рук, виявлення слідів транспортних засобів, слідів взуття. На даний час ми будемо їх передавати в чергові частини наших міст крайвідділів, для того, щоб вони забезпечили охорону громадського порядку і могли виїхати на місце події, незалежно від погоди, від місцевості. Основна мета проєкту – це безпека на польсько-українському кордоні та на прикордонній території. Загальна вартість проєкту – понад 4 мільйони 300 тисяч євро.